Зараз для аудиторії невеличкі пояснення. І скільки зайняло часу девелоперу пояснити, що це невірний підхід? Десь 3 спринта. І Scrum ось про це. Ти можеш до чогось готувати команду півроку, а потім вони зрозуміють, що Daily Scrum – то є івент суто для девелоперів. Може бути. Точно знаю. Project Manager і Scrum Master в одному флаконі в один і той самий час. Да, давай ще так то зробимо, що трошки безпечно. То не секрет ні для кого, ні для девелопера, ні для тестера, ні для PM, що якщо чуть глибше копнути, то ти дуже багато цікавого знайдеш. А Scrum Master, він не має ніякої відносини до, не до ресурсів, не до скопу, він нічого не робить. О Боже, я все роблю невірно! Я з тих українців, які зовсім недавно почали розмовляти українською мовою, бо та не бийте мене за мою українську, я дуже намагаюся це робити повсякденно, але не на 100% ще виходить. Так, це, напевно, теж доповню, що ми дві людини з півдня України, просто я у Львові вже живу 9-й рік, і моя українська трохи більш схожа на львівську українську. А я трошки більше року. Так, тому я теж прошу пробачення за свої помилки в українській, але ми дуже стараємось. Вітаємо! Мене звати Анастасія Сімонова, я скрам-майстер з компанії «Отакої». Привіт, мене звати Кирило Ситніков. Я скрам-майстер з компанії «Отакої», а точніше зовнішній agile коуч. Так стало, що я менш досвідчений скрам-майстер, а Кирило більш досвідчений скрам-майстер. Трохи бороди тобі додає досвіду. І дуже часто, коли виходять нові статті, коли виходять нові відео, коли апдейтнувся скрам. Це навіть що кривити душею. Ми кожного тижня дзвонюємося і щось дискутуємо, щось обговорюємо, якісь нові ідеї, нові практики, тули, які ми використовуємо в своїх командах. Ми дуже часто ділимось досвідом, питаємо, більше я питаю поради в якихось ситуаціях, і в нас народжуються якісь дуже цікаві дискусії, бо, наприклад, ми говоримо з нашою командою, отримуємо від них питання, коли ти, слухай, мене сьогодні таке спитали, слухай, як ти думаєш, що це сталося? І такі моменти ми вирішили винести в світ, скажімо так, те, що ми маємо між собою з нашими колегами. Можливо, комусь буде цікаво. Ми дуже сподіваємося, що то буде цікаво навіть в нашій компанії, в «Отакої». Буде цікаво якимось зовнішнім людям. Вони будуть ставити питання, на які ми будемо дискутувати, відповідати і так далі. Так, а сьогодні ми з вами поговоримо по 3 питання, які ми останнім часом обговорювали в нашій компанії і чули від наших девелоперів і від наших колег. І, напевно, давай почнемо з першого питання, яке особисто цікавило мене і мою команду на одній з ретроспектив. Чи може функції скрам-майстра і продакт-онера виконувати одна людина? Продакт-онер, яка його ціль в команді? Продакт-онер відповідає в нас за продакт беклог, за те, щоб він був прозорий, зрозумілий команді, за те, щоб він був пріоритизований, і за комунікацію з клієнтом. Продакт-онер ще відповідає за візію продукту, за пріоритети, як ти сказала, в продакт-беклогі. І це така людина, яка концентрується на тому, щоб що зробити, по-перше, що принесе більш цінність для кастомера та замовника. А скрам-майстер, він слідкує, щоб все робилося по скраму. Якщо в нас скрам-майстер є, то, скоріш за все, це по скраму, але ж в канбан командах теж є іноді скрам-майстер. Також скрам-майстер додає якісь тули, якісь інструменти до команди, які поліпшать її роботу. То відповідальна персона за процес.
Так, але давай не забувати, що скрам-майстер виконує таку важливу функцію, як називають, має одну з шапочок скрам-майстра, він виконує роль фасилітатора на івентах, в комунікації між командою і продакт-оунером. Зовсім нещодавно здавали тест PSM-1, і одне з питань якраз було це, чи може скрам-майстер і продакт-оунер бути однією людиною. І в скрам-орзі, прямо на тесті, правильна відповідь так. Ну, тобто, може, бо, як ми знаємо, І то тебе смутило дуже, Так, бо це було шоком, бо ми так само, я була на тренінгу в Дмитра Незабитовського, ми здали це питання, і він каже, ні, не може. Ну, тобто, Скраморг каже, що може. І ми почали ж перевіряти Скрамгайд, Скрамгайд цього не забороняє. Не забороняє. Давай підемо трохи спочатку та зрозуміємо про фасилітатора, те, що ти почала. Так. Дивись. Уявімо якийсь івент, де приходить продакт-оунер і просить виконати якусь задачу, якусь роботу, якусь PBI. А є девелопери, які то оцінюють, створюють план, допомагають продакт-оунеру розслайсити ті задачі. Ось тут потрібен фасилітатор. Ось ці взаємодії. Ми маємо дві сторони, продакт-оунера і девелопера, і якусь незалежну сторону скрам-майстра, який то зважує і допомагає знайти баланс та вірний шлях до файного результату. І так, тут не може бути і речі, щоб скрам-майстер і продакт-оунер виконували одну і ту ж саму роль, тому що і досягати свого, що потрібно продакт-оунеру, і тримати баланс одночасно, то є неможливо. Ну так, тоді буде якась типу тиранія, правильно? Тобто тоді не буде людини, яка може продуктовно розказати так, стоп, тут є права команди, твої права закінчуються, грубо кажучи, на беклозі, і ти не можеш сказати там команді робимо тільки так, бо немає, грубо кажучи, цього буфера у вигляді скрам-майстра, який би міг фасилітувати, от чому я почала про фасилітатора. Навіть не то, що буфера, а іноді ще трапляються ситуації, коли продакт-оунер на своїй бізнес-мові не може пояснити девелоперам на їх технічній мові, що потрібно від цієї задачі. І скрам-майстер може навіть виступати якимось перекладачем. Але ж, чому ж Scrum.org і Scrum.guide то не звернуть? Якщо ти знаєш, не всі проекти одразу робляться по Scrum. Є якісь трансформації. І Scrum то не дешево. То дуже багато ресурсів кинутих на те, щоб якось впровадити більш responsible відношення команди, якийсь комітмент, ownership тих задач, які вони виконують. І іноді то потрібно замовнику якось, якісь докази, щоб він якось повірив, що то можливо. І в цей період часу, коли то Scrum вже впроваджується, замовник дав якийсь дозвіл на впровадження такого експерименту, дійсно то корисно, коли ці дві ролі виконуються одночасно. Або не ролі, а зони відповідальності. Так, згідно з новим Scrum-гайдом. Так само, нова цікавинка, що тепер, як раніше відзначалося, це була роль продакт-оунера, там роль скрам-майстра, роль девелопера, навіть тоді раніше була ще навіть команда девелоперів, а тепер це зони відповідальності. І тоді можна вже трактувати, що кожна людина має свою відповідальність. Вона несе відповідальність там за цю конкретну ерію там проєкту, скажімо так. Тобто продакт-оунер і скрам-майстер можуть бути однією людиною, але вони ту свою зону відповідальності не будуть виконувати дуже гарно. Бо немає людини, яка би це проконтролювала. Так. Тобто, якщо ми говоримо про те, що скрам-майстер відповідає за те, щоб все було по скраму, за скрам-гайдом, то тоді він не може проконтролювати наскільки, як продакт-оунер проконтролює себе. Тобто він має проконтролювати там свою зону відповідальності. Але тоді дивись, а ще така, пам'ятаєш, ми з тобою читали нещодавно Scrum-гайд з приводу того, чи може кодити і тестити продакт-оунер, і ми дивились в розділі Daily Stand-up про те, що Scrum-майстер
і Product Owner можуть відвідувати дейлі, якщо вони активно приймають участь в розробці Sprint Backlog айтему, і можуть виступати як девелопер. Тобто, якщо людина виконує роль скрам-майстра, продакт-овнера і бере активну участь в Sprint Backlog айтема, то він може виконувати 3 ролі одночасно, або мати 3 зони відповідальності. Так, то і зовсім інші 3 зони відповідальності і 3 ролі. Тут, мабуть, потрібно зробити маленький дисклеймер, що не всі то розуміють, що Daily Scrum – то є івент суто для девелоперів. Так. Де вони зустрічаються, роблять синхронізацію, звіряються з планом виконання досягнення спринт-голу та будують план на наступний день. І дійсно за Scrum-гайдом ні Scrum-майстер не повинен там бути, але може, ні продакт-оунер не повинен, але може. І в перших редакціях, якщо я вірно пам'ятаю, Scrum-гайду він там мовчить. То не його івент, він тільки дивиться, слухає, щоб бути в курсі, якщо він має на то час і бажання. Ну так, оскільки Scrum-майстер має свою часткову зону відповідальності, це усувати блокери для команди. І, по суті, Daily Scrum – це для того, щоб дізнатися, чи є ті блокери. Тобто ти тихенько собі мовчиш, такий, тут блокер, добре, поняв. Ну, сьогодні на Daily, єдина фраза, яку я сказав, то було цю проблему я беру на себе, дайте мені один, і я вирішу. Так ось, в Scrum-гайді про Daily Scrum сказано, що вони можуть приймати участь в Product Owner Scrum-майстер як девелопери. Давай не забувати те, що Scrum Team, єдина тім, яка залишилася в Scrum-гайді, то є девелопери, Product Owner і Scrum-майстер. І вони разом йдуть до цілі спринта. Якщо зараз ніхто, крім Product Owner або Scrum-майстера, не можуть закрити якісь потреби команди, або навіть, якщо вони заздалегідь домовились, то дійсно ніхто не говорить, що Product Owner не може затестити якусь функціональність. Давай такий уявний експеримент, що якась нова функціональність потребує довгого шляху юзера і не потребує технічних знань. То будь-який Product Owner може перевірити, чи виконане поставлене їм завдання. Ну, це як частина definition of done. Тобто у нас є таска, прийнята Product Owner. Тобто, якщо ми говоримо про такий тестинг, це він має... Але Product Owner може зробити і більш глибокий тест. Тобто, ти маєш на увазі замість тестера, грубо кажучи, або девелопера, хто виконує функцію тестувальника в даній тасці. Це теж Scrum Guide не забороняє. Не забороняє, ні. Вони разом, як команда, йдуть до цілі виконання цілі спринта. Але чи є то гарна практика? Кожного разу, мабуть, ні, бо все ж таки у продуктовнера є своя роль, є зона відповідальності, де він потрібен більше. Тоді, варто зробити відсилку до статті Олексія Кавіцького «Мрачний скрам». Грубо кажучи, те, що не заборонено, то дозволено. Тобто виходить в скрамі оці всі віконечка, все, що не заборонено, то дозволено. Наприклад, чому Product Owner і Scrum Master може бути однією людиною, чому Product Owner може кодити і тестити на проєкті. То все дозволено, не заборонено, правильно? Але чи є то гарною практикою, я на свої, як я вважаю, моя думка, що це можна навіть віднести до того мрачного скраму. Дуже залежить від ситуації, розумієш, тому що якісь гарні і погані речі ми можемо робити з однаковою мотивацією, важливий результат. Якщо то дуже важливо і дійсно продуктовнеру нема чого робити, але він може допомогти команді, щоб досягти тієї мети, чому б ні? Але обов'язком продуктовнера то не є. Ні, тут я погоджуюсь. І я 100% погоджуюсь, що в деяких ситуаціях, в деяких моментах
Це може спрацювати, це може бути на користь команді, але я говорю до того, що в постійному використанні... То не добра практика. Так, от, я до того але ж, розумієш, Scrum використовується не тільки в девелопменті інтернету. Так, Scrum використовується в різних сферах. Мій улюблений приклад, то більшість новин по телевізору, а зараз в Ютубі, робляться по скраму. Вони мають 6-годинний спринт, за який вони проводять планування, девелопять той випуск, потім рев'ю, зйомка, потім ретроспектива десь вони роблять. І, мабуть, в інших прикладах, не в software development, вони можуть об'єднувати ці ролі. І то не буде погано. Ну так, як ти казав, що в тебе малий в садик ходить по скраму. Так. Якщо скрам трошки доповнити, він дуже круто підходить до навчання. Я якось доберусь вивчу це глибше. Повертаючись взагалі до нашого питання, давай підсумуємо якось це все, що ми зараз розказали, наші думки з приводу того, чи може одна людина бути і продакт-онером, і скрам-майстром. Тобто, я можу підсумувати, що це можливо, в деяких ситуаціях це може спрацювати, але брати це на постійній основі – це погана практика. Так. Якщо то частина вашого шляху, і ви розумієте, коли то закінчиться, трансформується, і які цілі мають бути досягнені, щоб то поміняти, то можна використовувати, але дуже-дуже акуратно. Добре. Тоді, я думаю, що ми можемо перейти до наступного питання. Чи може одночасно людина бути і скрам-майстром, і PM-ом? Я вважаю, що не може, бо то єресь. Давай більш детальніше, чому це не відповідь, якщо чесно. Мабуть, всі проджект-менеджери та скрам-майстри особисто зустрічали такі вакансії, коли потребуються PM/скрам-майстери. Для мене це трохи незрозуміло, оскільки, як ми вже попередньо проговорили, скрам-майстер – це зона відповідальності. А project manager, тобто, якщо ми будемо говорити в рамках того, що таке проекти і що таке і хто такий project manager, тобто проект це на що? Це створене щось унікальне, зафіксований період часу з фіксованими ресурсами. А project manager з обмеженими ресурсами, А project manager це в нас людина, яка з цими всім трьома з трикутником фіксованим має з якістю всередині, має це все виконати, принести цінність замовнику. Так? Так. А скрам-майстер, це ми як вже проговорювали? А скрам-майстер, він не має ніякої відносини не до ресурсів, не до скопу, він нічого не робить. Він вибудовує процес, по якому команда буде найефективніше працювати. Навіть не вибудовує, а допомагає команді вибудувати. Тобто, от як нещодавно я проводила тренінги для своєї команди, ми розглядали там 3 зони відповідальності, і при цьому я говорю, що треба не забувати хто такий project manager, хто такий скрам-майстер, щоб вони розуміли, до кого звертатись, правильно? Тобто, якщо на проєкті в нас скрам, то ми роз'яснюємо, до кого ти звертаєшся з приводу беклогу, з приводу фасилітації, чи яких блокерів, будь-якого питання. Бо на проєкті, не agile проєкт, будь-якому, не скрам проєкті, ти звертаєшся до project manager, правильно, з будь-яким своїм питанням. І тоді треба розуміти різницю, наприклад, на хлопський розум, яка різниця між скрам-майстром і проджект-менеджером. Правильно? Це проджект-менеджер – це людина, яка контролює, менеджить проєкт, а скрам-майстер, він виконує менеджерську роль, але він менеджить процес. Менеджерську роль, то можна, мабуть, так сказати, але не дуже коректно. Ми допомагаємо вибудовувати процес. Тобто, якщо команда щось не хоче робити, вона то робити не буде. Будь-хто може не робити того, що він не хоче. Просто це може бути звільнений або не бути хорошим девелопером. То PM-ський підхід. Так. Але скрам-майстер інакше. Ось тобі приклад. Горять, не встигаємо щось завершити.
Що робить Project Manager? Він говорить з клієнтом, він говорить з девелоперами, тобто перше, що ти робиш, в чому проблема? Ми не встигаємо по часу, у нас не вистачає грошей, чи в нас не вистачає, наприклад, людей на проєкти, щоб закрити вчасно. Тобто ми дивимося, що ми можемо розширити якісь частин трикутника, щоб встигнути, грубо кажучи, до іншого куточка. Тобто Project Manager виконує якісь дії, щоб завершити проєкт. Ну так. Він може підганяти девелоперів, але то ми знаємо безрезультатно частіше. Добавляти девелоперів. Але ж всі знають, що два бекендера будуть 4 довше робити проєкт, ніж один. І він менеджить ресурси. А Scrum Master вибудовує процес, коли ви маленькими частинами доставляєте готову роботу, підвищуєте цінність свого продукту. І якщо ми десь на початочку не встигаємо в тому плані, що щось зробити, Scrum Master допомагає знайти ті помилки, які зробила команда, щоб їх пофіксити в процесі та з часом вибудувати якусь більш ефективну систему роботи. Якщо Project Manager закінчує якийсь проєкт і його досвід складається з таких атомарних частин проєктів, то Scrum Master працює з процесом вдовгу, і він вибудовує вдовгу роботу команди. Тобто, якщо Project Manager важливо закінчити якусь роботу, то Scrum Master важливо, щоб команда працювала з часом добре, навіть якщо то принесе якусь вигоду через рік, через 2, через 3. Це можна казати там про модель Такмана, тобто формінг, стормінг, нормінг, перформінг. Project менеджеру то не цікаво, йому потрібно просто завершити проєкт. Так, тоді ми можемо якраз підійти до того питання, яке ми нещодавно обговорювали. Я думаю, що зараз в мене полетять якісь тапки. Про те, що дуже крутий project manager з великим досвідом не завжди може бути майже ніколи суперкрутим скрамайстром. Також можемо повернутися до теми, яку ми теж нещодавно обговорювали, про майндсет. Яка різниця майндсету проджект-менеджерства та скрам-майстерства? Вертаючись до того, які функції має виконувати проджект-менеджер і скрам-майстер. Тобто, наприклад, в своїй дорозі до проджект-менеджерства, до скрам-майстра, я пам'ятаю, один з своїх перших тренінгів, які я взяла, якраз був про майндсет. І він мені був не зовсім зрозумілий. Тобто я не зрозуміла, про що цей курс. Я думала, що це просто витрата часу, а потім пройшов рік, напевно, вже другий, коли я вже працювала, і ми вже більше з тобою займались і готувалися до PSM-1. І тоді до мене дійшло, про що був той курс, про що говорив майндсет. І Scrum ось про це. Ти можеш до чогось готувати команду півроку, а потім вони зрозуміють. Так, це як коли зараз я працюю з командою, з якою ми переплановували, грубо кажучи, з Waterfall в Scrum, і основним блокером на шляху до формування цієї Scrum-команди це було сформувати у своїй команді розуміння того, щоб краще робити інкрементами, готовими інкрементами доставляти цінність клієнту. Так. Коли мені девелопер говорить, але ж давай зробимо одразу все, це ж буде менше по часу. Тобто, давай зразу всю сторінку зробимо. І скільки зайняло часу девелоперу пояснити, що це невірний підхід? Десь 3 спринта. Професійний здвиг, міряти все спринтами. Та. Скільки йде війна? Десь вже, скільки вже спринтів? 12? Так. Розумієш, історично проджект-менеджери працювали з різними командами. От який проєкт зайшов, таку команду набираємо. І всі практики проджект-менеджерства направлені на те, щоб
з будь-якої команди витиснути максимум зараз на проєкт. Але ж зараз дуже комплексна середа, особливо в software engineering. Ну, і Scrum якраз для цього створений. Так, Scrum цього створений, щоб ми передавали ту комплексність тим людям, які можуть нести за то відповідальність, тобто девелоперам. Не може якийсь архітектор вирішати за девелопера, який тут сидить на проєкті. Якщо той архітектор десь там, навіть у сусідній кімнаті, да? А девелопер тут робить сайт. Ну так, це ми повертаємось до waterfallної моделі, коли за тебе запланували, оцінили. А Scrum Master, якщо Project Manager закінчує проєкти в срок, а Scrum Master, він вчить команду, як ту цінність видавати потрошку, з якоюсь певною періодичністю, щоб клієнт був задоволений постійно, а не тільки в кінці. От, до речі, це якраз причина, на якій на моєму нинішньому проєкті ми ввели Scrum. Оскільки клієнт в кінці кожного місяця, коли виставляєш йому вже рахунок, він мав питання, за що він платить, бо ти йому просто виставляєш по факту оцінних задач. Типу, а чому на це ви виставили стільки? Чому на це стільки? В мене гарна історія про це є. Якось я консультував маленький проєкт, і вони говорять, в нас демо кожного 25 числа. Угу. А чому 25 числа? Ну, тобто, місячний спринт то забагато, не популярно. Чому ж на кінець місяця, чому на 15, 25? Ні, 23-го. Бо ми маємо ще 7 днів, тиждень, щоб доробити ті помилки, які побачить замовник, щоб він підписав в кінці місяця ці рахунки. Тож так, у мене закінчується спринт у вівторок, то ми всім говоримо, так, девелопери, все закінчуємо в п'ятницю, бо маємо ще 2 дні на багфікс, на тестовий багфікс. То такий теж трошки проєктальний підхід. І тому, чому ми прийшли до Scrum, оскільки ми сіли і подумали про те, що треба клієнту постійно показувати, що ми зробили. Тобто... А від клієнта що отримувати? Фідбек. Як говорить Kanban, отримувати фідбек-луп. Тобто, якщо ми будемо говорити вже більш детальніше про Scrum, Scrum від Kanban, тобто Kanban описує, що в Scrum дуже добре побудовані оці фідбек-лупи, щоб отримувати оцей фідбек від клієнта, від команди, від системи, не знаю, від юзерів. Зараз для аудиторії невеличкі пояснення. То говорить Kanban Guide for Scrum Teams. Добре. Чекмарк, добре. І виходить, що таким чином клієнт періодично бачив, за що він платить, образно. Тобто ми зробили 2-тижневі спринти, щоб періодично йому показувати, ось, ми це зробили. Тобто, щоб там в кінці місяця я там вже двічі йому показали і заапдейтила на прод, те, що працює. І в нього вже не виникає питання, за що мені ці години виставлено. Він може піти до себе на продукт, який ми йому створюємо, і подивитися, за що він заплатив. Такий клієнт зможе зрозуміти, що agile контракт то добре, гарно, якщо ти маєш команду, якій довіряєш, якщо ти маєш людину, яка може налагодити процеси, і це вибудувати. А якщо то project management, який іде до закінчення проєкту і тільки потім показує результати, то буде недовіра клієнта, бо він не бачить, за що він платить. Тобто він платить кожен місяць, а результат бачить через 3. Оскільки якщо ти одразу сторінку робиш, а потім, як дуже часто буває, тобто ти оцінюєш стільки, і такий думаєш, до кінця спринта зроблю. А посередині спринта ти розумієш, це настільки комплексна задача, і там, не знаю, і датабаза не стягує, і більше ресурсів треба, і ресерч треба, а це взагалі не вбудовується, і ти розумієш, що треба робити ще більше рефайнменту, і все, і це вилітає не в один спринт, а в 3, як ти кажеш, на цілий місяць. Не на всі проекти підходить Scrum, бо багато замовників, які мають якусь бізнес-ідею,
приходять до нас, до чарівників, які ці бізнес-ідеї перетворюють на реальність, і просять нас, от в мене є ідея, скільки то буде коштувати її зробити. А Sales йому відповість: ну, ви знаєте, ми дуже agile компанія, ми тут працюємо з спринтами, давайте потрошки будемо робити, а там подивимося, як вона займе. Не для всіх клієнтів то зрозуміло. Бо якась конторка з Малоарнаутській скаже: ми то зробимо за $100, все буде готово. Да. І перехопить цього клієнта. Але якщо ця довіра вже з клієнтом побудована, якщо він може поїхати, як в твоєму прикладі, в відпустку на 3 місяці, на 3 тижні. 3 тижні. На 3 тижні та на ці 1,5 спринта залишити команду, і він їй довіряє і знає, що то можливо їй залишити, то файно. Ну, то є довіра, і тут можна будувати agile з якимось спілкуванням з клієнтом, який буде розуміти. І чим більше він знайде помилок на спринт-рев'ю, тим краще. Ні, так, тобто... Тим краще він продукт получить в кінці. Так, бо він не дасть одразу фідбек, і ми це отримуємо. Але якщо вертаючись до початку твоєї відповіді, про те, що не на всі проекти підходить Scrum. Ми можемо говорити, що, наприклад, дуже часто залітають якісь проекти на місяць, на 2, де, по суті, немає сенсу розбивати там на 2 спринти, а, грубо кажучи, ти можеш зробити 1 спринт в місяць. Тобто такі проекти, звичайно ж, ти не будеш розказувати, що ми працюємо з спринтами. Ти робиш оцінку, але оцінюють вже девелопери, які будуть це робити, а це не оцінюють, не завжди оцінюються якимись архітекторами чи тех-лідами. Тобто ми вже знаємо, хто там буде на проєкті, це оцінюється, і ви вже аджайльно, скажімо так, виконуєш. То як ми стараємося отакої робити, скажімо так. Так. І там скрам не треба. Не треба, але ти можеш використовувати на таких проєктах дуже багато agile практик. Бо як роблять взагалі, частіше цього сервісні компанії, да? Вони беруть якийсь проєкт, дивляться. От там потрібно 2 бекендера і 3 фронтендера. Що ми зробимо? Ми зберемо команду з цих людей, посчитаємо кости, заказчик отримує свій продукт. Але ж ця команда, вона не спрацьована. Люди з великої якоїсь організації, вони можуть навіть не знати один одного і не працювали ніколи один з одним. Скільки часу займе цій команді робити як єдине ціле? Маємо тоді ще вернутися до теми того, що треба розрізняти які проекти аутстафні, аутсорсні, чи це продуктова компанія. Тобто тут теж залежить дуже багато. Але все-таки вертаючись до нашого питання, бо ми вже повністю відійшли від теми, яку ми обговорювали, проджект-менеджера і скрамайства в одному флаконі, як то кажуть. Ось. До чого я веду оцю довгу тираду в 20 хвилин? 20 хвилин, да. Тому що навіть сервісні компанії розуміють зараз цінність команди як спрацьованого єдиного цілого. Вже дуже довго і дуже багато організацій не дивляться на одиницю як на одну людину. Тобто для багато компаній одиниця сервісу то є команда. І навіть сервісні компанії, тобто аутсорс та аутстаф, вже беруть проекти і віддають вже збудованим, сформованим командам. І то є дуже розширено, то є практикою, яка набирає обертів зараз. І такі довгі команди можуть робити свою роботу дуже ефективно. Там є питання по стеку, там багато питань є, але така практика є, і вона працює. І бачачи все, що ця практика видає, дуже багато людей на то переходить. Може бути. Точно знаю. Повертаючись до нашого основного питання, чому клієнт і скраммастер не можуть бути однією особою. Команди, які працюють вдовгу,
PM скоріш стане частиною команди і буде виконувати більш роль того, що в нас в країні називають бізнес-аналітика. Того тієї персони, ні, бізнес-аналітика. Я дуже часто бачила якраз, коли PM починають тестити, коли дуже довгі проекти, вони вже дуже зростаються з командою, і я просто бачу такі, я вже сиділа сама чи сам і дотещував. Тобто вже, Тому що частіше вони не можуть стати продукт-оунерами, тому що замовник не видає їм такі права прийняття рішень. Вони частіше всього не можуть стати скрам-майстрами, бо не можуть змінити свій майндсет на agile роботу. Але стати тими людьми, які доповнюють кросфункціональну команду проясненням деталей, розписи документації і тощо, вони можуть. Тобто, як BA виконувати більше роль там, роль в команді, не як скрам-майстра, а саме BA буде частиною команди девелоперів, скажімо так. З мого досвіду, найкращі скрам-майстри у минулому – то девелопери. Потім, за моїм персональним рейтингом, перепрошую дуже, потім йдуть QA-щики, а потім project manager. Але ж project manager, суто з мого досвіду, дуже повинен любити і ненавидіти ту роботу одночасно, щоб захотіти змінити все кардинально. Бо agile підхід, він кардинально другий, він у голові другий. А чому девелопери на першому місці? Я не знаю. Я не буду зараз рекламувати моїх кумирів, але майже всі з них якісь девелопери, які працювали. Той же самий Майкл Кон. Майкл Кон, так, тобто він девелопер. Я сказав, що не буду рекламувати. Той же Кривицький. Дивись, якраз таки, в Олексії Кривицького, в тому самому мрачному скрамі, пише про те, що дуже небезпечно, коли колишній девелопер стає скрам-майстром. Дуже небезпечно, але ж ти ж розумієш, що найкраще і дуже небезпечно, то полюси однієї дітей. Від кохання до ненависті? Від кохання до ненависті, від мрачного скраму до гарного скрам-майстру один інсайт. О Боже, я все роблю невірно! Тому, я думаю, можемо підсумувати якимось чином, що чому, на нашу з тобою думку, project manager і scrum master в одному флаконі в один і той самий час. Давай ще так то зробимо, що трошки безпечно. Да. Project менеджери – то дуже важливі люди. Вони виконують якісь дуже важливі проекти і закривають потребу багатьом замовникам в проєктальному підході. Скрам-майстри – то зовсім інше. То рядом, як в айтішечки, все рядом, як фулстеками становляться, так і PM може вивчити скрам-майстра. Але то потребує зміни мислення, зміни майндсету. І якщо то у PM вийде, то він стане скрам-майстром. Але ж то буде якось, навіть зараз відчуваю, коли я трошки PM, і то треба вичищати від себе. Тобто ми не говоримо про те, що там якась роль важливіша скрам-майстер чи PM, це рівноцінні однозначно позиції, тобто це однаково кваліфіковані люди, однаково потрібні, необхідні, айтішка без них, не скажемо так, вже не та айтішка, але ми говоримо про те, що є важлива штука як майндсет, яку дуже сильно треба змінювати. І саме оця зміна займає дуже багато часу. І в ответочку гарний скрам-майстер ніколи не буде гарним PM. Може бути, так. Іноді я вже помічаю, що в якісь моменти я така, в мене самоорганізована команда. І все. Але давай, ми таку цікаву тему зачепили, обговорюючи це питання, саме про те, чому не всі проекти закінчуються в термін. Тобто ми говорили з тобою про те, що який підхід project менеджера, який підхід скрам-майстра до проекту.
І от якраз я думаю, це найболючіша тема для всіх. То не секрет ні для кого, ні для девелопера, ні для тестера, ні для PM, що якщо чуть глибше копнути, то ти дуже багато цікавого знайдеш, що твій скоп може в рази збільшити. Кожен скрайм-майстер знає, що якщо ви розбиваєте одну таску на 8 сторіпойнтів на 2 частини, то, скоріш за все, ви отримуєте 2 п'ятірки, або навіть ще одну 8 і 5. Так. У мене так було в середу на пленінгу. Наскільки оцінюємо таску? В 13. Ні, давай ми розіб'ємо її на 2. Я розбила 2 по 8. Я така, Так, то є поширена практика, і завдяки цьому ми розуміємо, що чим більш ти детально розбираєшся в якійсь сторі, то тим більша оцінка. І то така пастка оцінити все, якось зараз, щоб знати, скільки воно часу займе, то можливо тільки для дуже якихось простих проєктів. Тому якісь складні проєкти так не роблять, тому що ти залишаєш дуже багато ризиків на кінець. Ці ризики потрібно мовити вліво. Чим раніше вони проявляться, чим раніше ми їх побачимо, тим більше ми зможемо зреагувати. І Agile в цілому, і Scrum в частності, надає нам таку можливість, що ми не обговорюємо строки, але ж за допомогою файно вистроєної системи estimation оцінки ми можемо досить добре прогнозувати, навіть використовуючи якісь burn-up реліз чарти, де ми міряємо навіть в сторіпоінтах, скільки ми зробили, знає свій скоп, переоцінюючи якийсь беклог, ми можемо то робити. Але давай тоді розрізняти. Ти зараз говориш про вже спрацьовані команди, вже з певною історією, де ти можеш порівняти, яке в тебе приблизно velocity, правильно, тобто скільки в тебе сторіпоінтів, який в тебе throughput, тобто так само ти вже знаєш, скільки девелопер приблизно може зробити, хто коли йде відпустку. Тобто є історія, де ти можеш вивести середнє значення і в середньому сказати, скільки це часу займе. Але якщо ми з тобою будемо роздивлятись в плані waterfall'ної моделі, Kanban чи будь-який agile підхід, включаючи Scrum, то це зовсім різні оцінки проєктів. Якщо ми говоримо про, давай почнемо спочатку, з waterfall'у, тобто коли планується, оцінюється, будується моя улюблена діаграма Ганта, і потім вже йде розробка іншими людьми, які зазвичай не приймали участь ні в оцінці. Велика помилка. Так. Бо ми в Scrum та Agile ми оцінюємо ті люди, які будуть то й робити. Так, тобто, бо вони більше можуть оцінити свої сили, особливо, якщо це вже досвідчені розробники. Да. А якщо оцінку на етапі проєктування дають не ті люди, то вона взагалі не має сенсу, не має цінності, і навіщо вона потрібна. І тому і сроки не співпадають, бо ти міряєш реально зроблену роботу з чимось фантазійним. І давай ще трохи навіть вдаримось в PM-ство. Мене ще дуже турбує таке питання, що закладено в цю оцінку? Тобто, по-перше, ти маєш розуміти, скільки закладати на бекфікс, на ризики, на комунікацію. Ту комунікацію рахувати разом тільки від девелопмента, чи від девелопмента і бекфікса, і від тестингу. Тобто, це треба теж розуміти, бо різна, з мого досвіду, має бути різна оцінка на комунікацію, якщо це дизайн-проєкт, або проєкт на розробку, або на мобільну аплікацію. Бо це різний рівень комунікації. На дизайні ти постійно ти маєш мати щоденний фідбек від клієнта. А тут давай візьмемо, я ще вставлю тобі. А потім той дизайн-проєкт йде по шляху, який ми знаємо всі в Україні, тому що то не можна зробити в Flutter і все.
і все, весь твій дизайн, твої 3 місяці, які ти малював, якось підлагоджував, ті кнопочки розставляв, і весь іде, за російським кораблем, так. Тому ми в Agile все робимо, разом. Поки дизайнер малює дизайн. То давай казати про те, що дизайнер в одній команді. Це не окремо, окремо команді дизайнерів, все. Або це, або мають бути фічі команди, або кросфункціональні команди, які це все роблять разом. Але ж, не всі проекти у нас виконуються з такими командами, тобто у нас багато проєктів, які виконуються саме окремими. Там спочатку клієнт дає одній компанії проєкт на дизайн, потім він з тим дизайном приходить, наприклад, в компанію такої і каже, мені треба мобільна аплікація, і зробіть, а ви зробіть мені тільки фронт, бо бек мені зробить інша компанія. Якщо замовник того не розуміє, що то потрібно робити в одній команді, то він і отримує відомої якості продукту. Так, але це просто дешевше, тобто не всі можуть дозволити собі, правильно, не всі можуть дозволити собі скрам, як ми говоримо, що скрам це не завжди найдешевше. Тому скрам то не silver bullet, його не потрібно використовувати всюди, але якісь основні agile практики ти можеш використовувати, навіть ті ж кросфункціональні команди. Коли в тебе є дизайнер, в тебе є фронтендер, бекендер, і вони якось спілкуються, можуть разом будувати той продукт. Як я приводив вже приклад про спрацьовані команди в аутсорсингу. Якщо на цей проєкт потрібно 6 людей в команді різних, і вони можуть зробити той проєкт. А на наступний проєкт потрібно 2 людини, то, може, ті 6 просто швидше зроблять? Ні, тут може бути, але повертаючись до теми, яку ми обговорюємо, чому не всі проекти йдуть в строк. Тобто, почнемо з того, це той, хто дає оцінку, правильно? Тобто, це дуже важливо, це дуже сильно впливає на вихід ситуації. То єдиний вірний результат, коли оцінює тот, хто і буде робити. Бо він несе якийсь комітмент, якісь зобов'язання за те, що він сказав. Так. Наступне, ще з свого досвіду, знаєте, яка б класна discovery фаза не була на проєкті, refinement все одно дістає ще якісь з загашника, якісь супер круті фічі, про які ніхто не подумав. З цього робимо вивод, що може та discovery фаза і не потрібна, але потрібен файний refinement процес в команді. Так, бо, як каже Scrum Guide, refinement має бути постійним процесом. Навіть не на Scrum Guide, так. Говоримо, спираючись на документацію, яку я можу сказати, ось тут пише. Що ще наступне? Про те, що робить не одна команда весь проєкт. Тобто розбивається по зонах. То дуже погана практика. Я розумію, деякі ситуації мають бути, коли ви маєте дуже секретний бекенд чи щось. А з точки зору економії, то ніколи не вийде гарно. В плані, якщо ми говоримо про якийсь фіксований бюджет, зазвичай це не будуть виконані строки. Не через те, що девелопери погані, менеджери погані, сейли погані, погана оцінка. Просто процес розробки став вже настільки складний, що ти не можеш його оцінити і передбачити одразу. І чим довший проєкт, тим неможливішим є оцінка того, за скільки буде отриманий результат. Тому чому ми взагалі з Кирилом займаємося скрамом, чому особисто я люблю цей фреймворк, через те, що ти через цей ітеративно-інкрементальний підхід ти можеш в якийсь момент на половині того, що хотів клієнт початково, тобто я хочу коробку з таким упакуванням і з таким бантом,
А ти такий, так, спочатку робимо там таку коробоньку першу, там, тільки що без пакування і без банта. А такі клієнтки ці, мені так підходить. І все, і на половині він вже... А то навіть гарна ситуація, бо як ми нещодавно з дизайнерами тут отакої спілкувалися, не завжди клієнту потрібно те, що він просить. І вони, наші дизайнери отакої, розробляють путь, коли вони це перевіряють. Як в розмові з клієнтом, вони перевіряють, що йому потрібно саме те, що він попросив. Використовуючи Lean UX. Так, це наш Ярослав може дуже багато розказати. Я думаю, що багато хто. Тому то дуже важливо перевіряти якомога частіше. Тому і з цього виходять двохтижневі спринти, які навіть waterfallні команди чи команди, які слайсять горизонтально свої задачі, навіть вони це використовують, щоб отримувати той фідбек частіше, навіть від PM. Так, оскільки якщо постійно доставляти там цінний продукт, який готовий для користування юзерами, оскільки в якийсь момент клієнт вже почне отримувати з цього прибуток, і вже має більше там образно бюджету і бачити цінності нашої роботи розробників будь-якої компанії на будь-якому проєкті, і вже на якийсь момент він може сказати, так, поки що досить. Але він вже не піде з половиною, як там по ліну є, якщо ми будемо говорити про лін, немає отого овейсту, що ти заплатив за половину зроблені фічі, які в ітозі ніхто не користується. Мій приклад улюблений в цьому, то коли я жив в Одесі, великий будівельний супермаркет, його будували біля мого офісу, де я працював тоді. І вони закінчили фасад, вони закінчили дах, поставили полиці внутрі, а задня та бокових стінок ще не було. І вони вже відкрили двері для покупців і вже заробляли гроші, а без задніх і бокових стінок було навіть комфортніше заїжджати фурам і вигружати товар для нових відділів. Але некомфортно взимку, напевно, трохи. А приймаючи те, що замовник може раніше стартанути проєкт, юзер може показати непередбачену поведінку і обрати інші фічі вашого продукту. І тим далі, ми повинні доставляти ітеративно-інкрементарно, орієнтуючись на user needs. Це всі питання? На сьогодні, думаю, так. Я дуже сподіваюся, що комусь це було цікаво, комусь це було корисно. Будемо дуже раді почути, почитати ваші думки з цього приводу. Я думаю, що хтось з нами не погодиться, можливо, хтось погодиться. Хейтери, ставте лайк. Дуже будемо вдячні за критику, особливо, бо ми хочемо отримати фідбек, проведемо ретроспективу. Зробимо наступний випуск. Зробимо refinement, planning і будемо раді почути, чи можливо у вас цікавить ще якісь питання, і на наступний раз ми обговоримо і їх, або можливо... Задавайте їх на терасі в нас, задавайте їх в коментарях під цим відео. Ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь. Все, всім дякую, па-па.